Вітаю вас! В ефірі актуальне інтерв'ю. Сьогодні гостем студії є голова Пирятинської райдержадміністрації Олег Куча. Поговоримо про ефективність реформ на Пирятинщині. Мої вітання вам. Розкажіть, будь ласка, як виконується ініціатива президента «Доступна медицина на селі»? У 2018 році в нашому районі розпочато будівництво двох сучасних нових амбулаторій і сімейної медицини, а саме в селі Березоворудка і в селі Велика Круча. Що дає змогу надати нашим жителям сільської місцевості нові якісні медичні послуги? Це ініціатива президента, яка впровадилась у 2018 році. Для цього з державного бюджету виділені певні кошти. Також були залучені кошти місцевих рад, тобто органів місцевого самоврядування, сільських рад, які долучилися до даного проєкту, до будівництва нових сучасних амбулаторій. Що говорить цей проєкт і цей, скажімо так, ініціатива? Значить, буде підкріплено новими автомобілями сучасними, що дає змогу лікарям курсувати по прилеглим територіям, прилеглим селам, де вони будуть обслуговувати також сільське населення. Це дає змогу, значить, покращити якість надання послуг нашим людям. За 27 років в нашому районі ніколи не було ще будівництва нових амбулаторій. І це вперше. І завдяки ініціативі президента в нашому районі впроваджується доступна медицина на селі. Не менш цікавим для глядачів буде впровадження освітньої реформи. Розкажіть більше, можливо, про нову українську школу. Так, також ініціатива президента уряду, яка підтримана органами місцевого самоврядування, а саме і обласною адміністрацією, обласною радою, районним керівництвом, районною радою і сільськими радами. Це закупівля нового обладнання для наших учнів, а саме для першачків. В прошлому році, 2018 році, наші першачки пішли в оновлені класи, а саме це були оновлені парти, оновлене комп'ютерне забезпечення, тобто комп'ютеризація повна класів. Прекрасні умови створені для вчителів, що дає змогу знаходитись вчителям і надавати, скажімо так, якісні освітні, скажімо, послуги нашим діткам. І дітки перебувають, там ігрові кімнати, дітки будуть перебувати і перебувають вже з 2018 року в якісних прекрасних класах. Ми також продовжуємо ремонти харчоблоків, ремонти шкільних, скажімо так, об'єктів, а саме шкіл. Це і навіть будівництво спортивних майданчиків, футбольних полів, антивандальні майданчики, спортивні, що дає змогу нашим діткам займатися фізичною культурою і спортом на території відповідних шкіл. А саме концентруємо увагу куди? Концентрація уваги йде на ті школи, це опорні школи. У нас їх визначено три. Три опорних школи. Це Березоворудська, Теплівська і Новомартиновицька школа. Уже третій рік вся Україна живе децентралізацією. Як на Пирятинщині з цим питанням? У 2015 році був закон України, підписаний президентом України, про децентралізацію. Це зміна управління в регіонах. Я вважаю, що це дуже гарна історія в тому напрямку, що це дає змогу наблизили повноваження на міста, наблизили фінанси, тобто повноваження підкріпили фінансами. Це дає змогу виконувати певний ряд вирішувати проблеми, які бувають на місцях, а саме і ремонт доріг, і ремонт шкіл, садочків, клубних закладів, і та сама медицина. Бюджети при об'єднаній громаді, бюджети збільшилися в 5-6 разів. Сільська рада мала такий бюджет маленький, то в форматі об'єднання вони отримали в 6 разів більше коштів. Держава, тобто, направила кошти на міста. Раніше була історія така, що не вистачало грошей на місцях. Всі гроші були централізовано, відправлялися, скажімо так, в Київ. Держава забирала. А зараз ініціатива і розуміння держави і ініціатива уряду президенту, щоб передати кошти на місця, щоб громади самі визначались, які потрібні їм потреби і куди їм використовувати. Дякую за змістовні відповіді. Нагадаю глядачам, що сьогодні з нами був голова Пирятинської райдержадміністрації Олег Куча. До побачення, залишайтеся з телеканалом Пирятин. До побачення.